жити, жити. Горизонт. О, добре. І за наостанок. Правильно, наостанок. Він так знає, як я. Зіграємо останню пісню нашу, вона має назву «Горизонт». Ми хочемо вам побажати всього найкращого. Хочемо сказати, що нехай у вашому житті, ваших, кожного з вас буде. Я впевнений, що є цей горизонт, такий умовний, уявний. А може він десь тут або тут, до якого ви йдете, рухаєтесь, тому що в кожного він свій. І хай цей горизонт буде завжди, щоб завжди ви його бачили. Не знаю, чи ви зрозуміли, про що я сказав, але я побажав вам чогось хорошого. Щоб завжди мати горизонт, до якого ще йде, так? Все? Такі трудності перевода. Світанок заспівати півні мусять, видихни цей день, і той смуток, як і душі. Вставай, іди, босими ногами, розбуди росу. Вставай, іди, заведи розмову з Богом і вклонися сонцю. Thank you.
Дякуємо. Я би хотів. Дякуємо. Ми дуже вам дякуємо. Насправді дуже приємно, що ви так нас приймаєте. І я би хотів, щоб це 2 хвилинки займав, щоб коротенько людина переклала вам, про що ця пісня. Ну, насправді хотілося б, щоб ви розуміли, що я просто буду по одній стрічці говорити, а людина буде перекладати приблизно по куплету. Не журись, коли сонце знов сідає, буде новий день. Прийде світанок, заспівати півні мусять, видихне цей день. Вже завжди прийде ранок, вже мушу заспівати кобути, і треба зробити видих, щоб на тим видиху... Видихне цей день і той смуток, який душить. Ага, щоб зробити видих, щоб вийшов той день і смуток, який є звідси вверху. Вставай і йди, босими ногами розбуди росу. Босо, щоб обудити роси. Як там? Вставай і йди, заведи розмову з Богом. Порозмовляй з Богом. І вклонися сонцю. Поклонися сонцю. І горизонту. І горизонту, який дає тобі дорогу. Який дає ці дороги. Далі подякуй пташці за ранковий спів. Ця пісня вічна і не вийде з моди. Подякуй птаку за ранковий спів. Тому що ця пісня вічна, і вона ніколи не вийде з моди. Не бійся йти. Не бійся йти у ліс. Не бійся йти до лісу. А там вовків, і в нім вовків, бо ті вже ситі і п'ють джерельну воду. І не бійся вілку в лісі, бо вони вже сам сите і п'ють воду з горлами. Не бійся новизни. Не бійся новості. Лети увесь. Високо. Стань в небі хмарою. Застань хмуром. Або лети з вітром. Або лети з вятром. За вітром, іди на мання, і ти все одно перейдеш туди, куди треба. Кудись. І так прийдеш там, де це треба. Будь особливим кольором в палітрі цього світу. Особливим кольором це все. Ми вам бажаємо, щоб вас все було добре, і щоб все було добре. Щоб все було круто. Ми вас обіймаємо. Браво! Дякую.